460-й день війни. Війни, яка об'єднала усю країну у боротьбі з агресором. І це єднання дало змогу вистояти. Ми дедалі ближче до омріяної перемоги. І поки хтось чекає Дня перемоги як нового ковтка, інші живуть своє краще життя навіть під час війни. Україна зараз поділилася. На тих, кому все можна. І на тих, хто, щепивши зуби, наближає нашу перемогу. Ті, кому все можна, плювали на війну, на гори, на смерті. У них з'явився шанс. Великий шанс урвати собі хоч трошки від того пирога, що можна поділити, поки інші щеплюють зуби до крові. Ми збираємо гроші на турнікети, на автомобілі для ЗСУ, на допомогу родинам загиблих бійців, на лікування постраждалих під час ракетних атак, на притулки для тварин, на протези для воїнів, на квадрокоптери, знов на лікування. Від початку війни не вся гуманітарна допомога, яка приїжджає в Україну, потрапляє до тих людей, які справді цього дуже потребують. Все частіше товари першої необхідності, їжу, можна побачити на полицях магазинів та на ринках. Щодня ми бачимо новини, у яких посадовці відверто нехтують своїми обов'язками і живуть своє краще життя. П'яні судді безкарно вбивають людей. У багатьох містах та містечках до сих пір немає укриттів. На цвинтарях безкарно продаються місця, у медзакладах безкарно виводяться державні кошти на ліві рахунки. Коли бачиш відверто зневажливу поведінку окремих людей, висновок тільки один. У тих, кому все можна, немає війни. Ні в їхніх думках, ні в їхніх вчинках, ні в їхніх планах. У нас дуже багато тих, у кого немає війни. Їм страшно від обстрілів, і це для них єдиний дискомфорт. Все інше для інших, для тих, хто щепить зуби до крові. Хтось буде працювати на двох роботах, щоб купити медивак. Хтось буде плести маскувальні сітки ночами, відволікаючись від повітряних тривог. Хтось віддасть останні 50 гривень, що залишилися до пенсії, щоб купити квадрокоптер. Хтось із сухими очима буде чекати одне єдине повідомлення у сигналі. Але це все смішно для тих, у кого немає війни, бо вони впевнені, що все порішають грошима, покровителями, зв'язками і знов грошима. А українці, ті, що переймаються долею своєї країни, завтра будуть знов збирати кошти комусь на лікування і вмирати від тахікардії під час ракетної атаки, тому що поруч немає укриття. І пошепки казати один одному, що коли хлопці повернуться з війни, то нарешті наведуть порядок. Хлопці наводять порядок зараз там, де пекло. Вони зараз кладуть і душу, і тіло. А ми продовжуємо мовчки збирати гроші і дозволяємо поблажливо усміхатися тим, в кого є шматок пирога і немає війни. Ми дозволяємо. Ми.